Володимир Олексієнко в системі електромереж працює з 80-го року. Разом зі своїм напарником Петром Штойко усувають несправності. Перевіряємо наявність напруги. На зборних шинах. На кумірці 770. Тут є напруга. Що є напруга? Що? 10 тисяч. До електричної підстанції бригада під'їжджає на новому позашляховику. Чоловіки кажуть, автівка зручна та комфортна. Вони вже в свій ресурс сходили, вже були, вже постійно ламалися, постійно проблеми були з машинами. Поки доїдемо, то время довше тягнеться. А це набагато швидше, набагато швидше. Скоріше виконуємо роботу. Цього року закупили 6 позашляховиків. Вартість одного – 650 тисяч гривень. Кошти передбачені інвестиційною програмою публічного акціонерного товариства. Оновлювати автопарк Вінниця Обленерго розпочало 4 роки тому. Генеральний директор товариства Андрій Поліщук каже, купують машини європейського та американського виробників, які відповідають стандартам та вимогам сьогодення. Ми закупляти почали прохідні ці машини Nissan L200, купили протягом останніх років, якщо я не помиляюся, близько 12 фордів. За добу місто споживає близько 3 мільйонів кіловат електроенергії. Вінницькі міські електричні мережі обслуговує 148 тисяч побутових та 4,5 тисячі юридичних споживачів. Аби вони не залишалися без електроенергії, виїзні бригади несуть цілодобову варту. Оперативність ремонтних робіт забезпечують нові позашляховики. Збільшилась оперативність. Надійність машин, які на сьогоднішній день будь-яку негоду, особливо зимою, вони чотирьохпривідні. І оперативність збільшилась майже в 2 рази. Якщо раніше в нас були УАЗи, які російського виробництва, на сьогоднішній це вже встаріла техніка, і тим більше, що її потрібно було міняти. Нові позашляховики передадуть структурні підрозділи компанії, зокрема Барського, Могилів-Подільського, Муровано-Королевецького, Тульчинського, Хмельницького та Шаргородського районів. Наступного року закуплять 2 вишки. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, новини.